в мене є от відчим, якби я більше б сказав, що він мені батько, він мене виховував, і він в мене є також військовий. Тому я ще в 10 класі прийняв рішення, що я піду саме по його цим стопам, що стану військовим. Я навчався в Національній академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Пішов тоді відразу після випуску з Нововолинського ліцею. Далі мій шлях, так скажемо, віднувся на 21-му батальйоні 56-ї бригади. Приїхали на Яворівський полігон, там якраз була 56-та бригада, проходила бойове злагодження перед заходом в сектор. Ще під час полігону ми встигли познайомитися зі своїм особовим складом, а також і прийняти свої, само собою, посади. Стикнулися з своєрідною роботою з особовим складом, бо ж в моєму віці це, скажімо так, трошки було спочатку важко заробити авторитет. До прикладу, в 50 чи 40-річного якогось, скажімо так, бувалого воїна. Моя перша ротація була в 20-му році, цей же самий напрямок, що і зараз знаходимося. Тому всі ці позиції, це для мене не є новинкою. Прекрасно всі розуміли, куди вони йдуть, підготовлювали позиції для себе, ми їх оновлювали, ми їх укріпляли. Кожен з нас розумів, що рано чи пізно це має статися. І рано чи пізно, що прийдеться, скажімо так, активно вести бойові дії. Передали моє старше начальство, що в нашу сторону рухається колона. Причому колона була дуже велика. І я ніколи не забуду той гуркіт техніки, який, так скажемо, наближався. Ми були на висоті, і за другого пагорба, з другої висоти, якраз було чути той, пам'ятаю, як один з моїх підлеглих вигрикнув, що їдуть. Одна бойова машина виїхала, друга, третя, четверта, там вже, буквально, хай може після 15-ї машини вже не считали, вже просто розуміли, що зараз буде спекотно, навіть дуже. Перша машина не їхала на танкову міну. Відстань дозволяла працювати з СПГ, я тому віддав наказ, щоб почали працювати по машинам з СПГ. Після чого вони розосередилися, дехто позаїжджав в посадку, я робив запроси в свого старшого начальника на артилерію, щоб прикрили нас вогнем артилерії. Вони якраз скупчилися в одному місці, що стали для неї легкою ціллю. Декілька танків почали виїжджати з тої посадки, з пагорба навіть, і просто-напросто зметати мій лівий край, скажімо так, з лиця землі, бо стрільба велася прямої наводки, відразу тільки вспишка, виход, одразу ж приход. Після чого десь за мною в радіусі, може, метрів 4 впав снаряд з танка, і мене було поранено в район правого плечового суглобу. Але я спочатку не зрозумів, що мене було поранено. Я думав, що це так, тільки земля або камінь якийсь відлетів і все. Так і далі продовжував слідкувати за полем бою. Старався, скажімо так, також підтримувати морально-психологічний стан своїх хлопців. Після того, як ми дали їм відпір, вони притихли і буквально в кармані хвилин 15-20 я відчув, що в мене болить права рука. Мало міг підняти, десь на рівень плеча, отак взагалі не міг підняти. До мене підійшов мій заступник, почав, що казати, Санич, знімайте з себе броню, спорядження, будемо дивитися, бо, скажімо так, осколок був невеликий, і якраз він зайшов, скажімо так, трошки вище під пашки, що якраз там вже було і холодно, щоб бушлати були. Скажімо, в верхньому одязі мало видно того вхідного отвору. Я себе то зняв, подивився направо, побачив його великі очі, покликали бойового медика, перебинтували, надали мені першу медичну допомогу, що я хочу сказати, що дуже якісно надали медичну допомогу.
І було в цей же момент же евакуйовано. Під час того всього, теж, як я їхав, картало, дуже сильно картало. Мене совість картала за те, що як так, що скажімо так, я полишаю хлопців, що для чого, то ж міг би і бути там би. Але ситуація вимагала іншого. Сказали, що осколок доставати вони не будуть, бо він якраз пройшов так, що мало того, що дуже глибоко, а що якщо будуть робити навіть цю операцію, то права рука не буде робоча, бо якраз його будуть доставати через, скажімо так, сухожилля і 100% його задінуть. Я з одного боку дуже розчарувався, бо думав, буду там, скажімо так, показувати, розказувати його своїм дітям, внукам. А так він в мене залишився, як, скажімо так, в мені, як і, скажімо так, пам'ять про той бій. Моя особиста мотивація є, так скажемо, цілісність моєї країни, моєї держави, повернення наших територій, щоб такого ніколи не повторилося, щоб мої діти, мої внуки не бачили і не говорили, що коли-небудь, скажімо так, у 22-му році прийшов до нас російський солдат і, скажімо так, нас освободив. І також хочу сказати, що ми обов'язково переможемо і все буде Україна. Слава Україні!